Добрий день, я Айрядін Нікіта, здобувач освіти 4 А класу комунальної установи Ананівський ліцей номер 1 Ананівської міської ради Одеської області. Тема мого проєкту – Ананів. Маленьке місто, велике враження. Мета мого проєкту – популяризувати культурно-історичну спадщину рідного міста. Над Телігул рікою із минулих століть, весь омитий росою мій Ананів стоїть. Місцевість, на якій розташований Ананів, має давню і цікаву історію. У 1753 році на місці сьогоднішнього міста виникла Слобода, яку заснував запорізький козак Ананій. На Січі його прозвали Безпальком за втрачений в бою палець. Саме це і стало причиною того, що козак вимушений був змінити шаблю на орало, вибравши для поселення багаті землі біля річки, яку турки називали Телігулом, через містечко у зв'язку з появою Одеського порту проглянула хлібна дорога до моря, а з ним і за кордон. З'явилися місцеві купці, багаті люди, що дали новий поштовх економічному і культурному розвитку міста. Почалося активне будівництво, швидко збільшилася кількість населення. У 1834 році перейменоване місто Ананів став центром Ананівського повіту Херсонської губернії. Історичні пам'ятки Ананівщини. Школа-гімназія. Чудових споруд, які виявляються історичними пам'ятки. Серед них будівля нашого ліцею. В школі колись була чоловіча гімназія, побудована на кошти місцевих меценатів. Вона вирізняється прекрасною архітектурою і дивує своєю оригінальністю. Це був, по суті, єдиний середній навчальний заклад на півночі Херсонської губернії. Сучасне приміщення було збудоване у 1875 році. В програму навчання обов'язково входило вивчення стародавніх мов, математики, словесності, історії, географії, а також розвиваючих дисциплін – гімнастики, праці, малювання, співів, танців тощо. В 1900 році була добудована окраса гімназії, актова зала, в ній на стелі гарне ліплення, а на стінах – портрети видатних поетів. В цій залі донині Ананівський історико-художній музей. Ананівський історико-художній музей відкрито 6 листопада 1977 року на центральній вулиці Ананєва. Як філію Одеського художнього музею, будівля, в якій розташований музей, була збудована у 80-ті роки 19 століття. До більшовицького перевороту у 1917 року це був один із прибуткових будинків. В експозиції музею представлені роботи місцевих художників Ростислава Палецького, Павла Ляховського та інших. Перлина експозиції – живопис відомого художника, баталіста Євгена Столиці. Ще три зали музею присвячені краєзнавству та історії Ананіва. В експозиції представлені предмети побуту ананівців, матеріали про роки Другої світової війни та дореволюційного періоду міста Ананів. Собор Олександра Невського. У 1915 році відбулося освячення та закінчення будівництва собору Олександра Невського. Це найстаріша духовна святиня Ананіва
У святкові дні тут завжди було багатолюдно, бо окрім місцевих жителів, до собору приходили та приїжджали на возах люди з навколишніх сіл. А двічі на рік, весною та восени, на площі біля собору, де нині розташований базар, проходили ярмарки сільськогосподарської продукції, на які з'їжджалися купці майже з усієї держави. У 30-ті роки минулого століття із соборної дзвіниці скинули дзвони, а потім і не стало собору. Згорів, але згодом собор відбудували, і сьогодні він радує та вражає своєю красою і величчю. Будинок культури. Ця неповторна будівля була зведена у 1888 році. Це було місце культурного зібрання ананівців та громадським центром міста. Традиційно тут проходили концерти для заможніх мешканців. У цьому місці в 1920 році працював тренером з вільної боротьби шестиразовий чемпіон світу Іван Максимович Підубний. Меморіальну дошку знаменитому борцю ви можете побачити на фасаді будівлі. Сьогодні будинок культури також є важливою сторінкою в історії і культурному житті нашого міста. Символом нашого міста є лелеки. Герб Ананіва було затверджено 7 листопада 1847 року з таким описом. На блакитному тлі три срібні лелеки з червоними очима, дзьобами та ногами. У вільному куті щита герб Херсонської губернії. Та донині Ананівська земля вражає величезною кількістю чорногузів, що гніздяться у своїх хатинках. Загалом в місті налічується близько 30 пам'яток архітектури місцевого значення. Історичні пам'ятки охороняються нашою державою з кількох причин. Вони є частиною нашої культурної спадщини і єдиної історії, яка пов'язує нас з минулим. Місто Ананів постановою Кабінету міністрів України внесене до списків історичних населених пунктів нашої держави. Дякую за увагу!